вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у фокусі програми інклюзія. Зокрема, будемо говорити про інклюзію дітей та запровадження всієї програми відповідно до системної реформи в Україні, в Закарпатті, зокрема. І про це ми спілкуємося сьогодні з директоркою громадської організації «Неємія» Тетяною Мачабелі. Вітаю. Доброго дня. Наразі триває друга зміна табору «Юний рятувальник». Це теж один із ваших проєктів. Розкажіть про нього детальніше. Ця ідея у нас виникла завдяки такій особі Любові. Любов – це інструктор з ASAP. ASAP означає «as soon as possible» – надати допомогу як можна скоріше. І ми вибрали вразливу категорію дітей – це дітки із прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Саме чому їх? Тому що більшість із них пережили різного виду насилля в своєму вже житті. І їм необхідно набути такі навички, аби вони, по-перше, собі могли допомогти, а потім іншим дітям довкола себе. Цей табір передбачає навчання таким навичкам, як стресостійкості. Друге – це надання до медичної невідкладної допомоги, вміння орієнтуватися. Ну, в них підвищується самооцінка в цих дітей, коли вони проходять цю програму. І це як вишкіл для них. Вишкіл – це не є табір для відпочинку, а табір з навчання, навчання необхідних навичок. Це грантовий проєкт, наскільки мені відомо. Так. Це є грантовий проєкт, і це він включений в такий великий проєкт підвищення компетентності для спеціалістів і батьків-вихователів, які займаються з дітьми із ризикової групи дітей. Це не єдиний ваш проєкт. Які ще напрямки розвиваєте? Так, це не є єдиний проєкт. Паралельно ми зараз плануємо надати послуги для батьків, які займаються, опікуються дітьми, які мають інвалідність. Паралельно ще у нас такий проєкт з ромськими батьками, батьки, які мають дітей, чи виховують дітей, чи безпосередньо є ромами, це меншина. І плюс до того, це батьки-вихователі з дитячих будинків сімейного типу, прийомні батьки, чи опікуни, чи які навіть усиновили дітей. Давайте детальніше поговоримо про інклюзію, особливо тут у нас в Закарпатті. Ну, перш за все, щоб розказати про інклюзію, я хочу, щоб всі порозуміли цей термін – інклюзивний. Що це означає? Тобто той, який є включений, який є залучений в наше середовище, в наше суспільство, в нашу громаду. І в даному випадку інклюзія – це говориться про освіту, не лише освіту, тут у нас йдуть і соціальна сфера, і це торкається також сімей безпосередньо. Ми говоримо про включення дітей не лише з особливостями, не лише з інвалідністю в освітній процес. Ми маємо на увазі відсутність дискримінації по відношенню до дітей. По відношенню дітей, чи які із нацменшини, в нашому випадку в Закарпатській області це ромська народність, і більшість цих дітей, вони не є включені в процес чи освітній, чи в процес загальний надання соціальних послуг. І, як правило, ці діти в більшому випадку, в більшості, вони вилучаються із сімей, і вони у нас знаходяться в вихованні в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. Інклюзія, що ще це таке? Це є частина великого процесу, який відбувається зараз в країні. Деінституціалізація – один із процесів, інший – це децентралізація. Тобто передається повноваження щодо створення певних умов для громади міста безпосередньо громаді. Тут і створення середовища освітнього, щоб всі були включені, в тому числі і дітки. Тут і освітній процес, більшість має переваги громада. Тут в соціальній сфері громади повинні зрозуміти, що саме на їхніх плечах лежить цей процес інклюзії, про створення системи послуг щодо того, щоб дітки отримали необхідний пакет і були, росли в здоровій громаді і в здоровому суспільстві, включаючи дітей із особливими потребами, із інвалідністю, дітей з групи ризику, дітей із нацменшин.
Наскільки мені відомо, більшості це проекти або благодійні, або грантові. Держава недостатньо уваги приділяє інклюзії, як ви вважаєте? Держава зараз приділяє велику увагу інклюзії, але за такі короткі темпи дуже важко змінити те, що було створено радянською системою. 30 років незалежності, і практично інклюзія вона починається у нас із 17-го року, от конкретні такі кроки створення інклюзивних класів. Ну, тут знову ж таки я говорю щодо дітей з інвалідністю. Плюс до того, у нас деінституціалізація відбувається, тобто ми включаємо дітей з числа дітей-сиріт, позбавлені батьківського піклування, так само загальноосвітні школи, це теж інклюзія. А дітей ромського населення, я бачу тільки тепер, це питання стало таким актуальним. У нас все ще існують сегреговані школи, тобто чисто для ромського населення. І ці діти, або можна сказати громади, вони не є ще включені. Ну, перш за все, діти не є включені в такому масштабі, як вони повинні бути включені в систему загальну чи освіти, чи надання соціальних послуг. Які методики застосовуєте у вихованні дітей? Ми, перш за все, ну, це дуже цікаво, як ми до цього дійшли, застосовуємо методику, таку називається гуманна педагогіка, це методика Марії Монтессорі. Марія Монтессорі була перша жінка-лікар в Італії, і вона відкрила дитину. Вона застосувала метод наукової педагогіки, спостерігала, перш за все, за дітьми, які мали вади, чи фізичні вади, чи психічні, різні розлади. І перше, це вона, коли займалася у психіатричній клініці, це був її перший досвід жінки-лікаря, вона займалася із дітьми, це було 80 дітей з різними видами вад, на протязі 5-6 років. І плюс до того вона ще включила дітей з вулиці, 50 дітей. І це були відкинуті діти, ніхто на них не звертав увагу, практично майбутнього вони не мали. І вона взяла такий напрямок, що раннє втручання, ранній розвиток дитини до 7 років. І коли ці діти пішли в загальну середню школу, діти були навіть підготовлені краще дітей, як ми зараз називаємо нормотипові діти, або діти, які були із сімей виховані. І після того вона почала займатися з дітьми з вулиці в основному, діти, які були з сімей, то були пролетаріат, як називали в той час в Римі, створила першу школу, або, можна сказати, будинок Марії Монтессорі, створила середовище для дітей. Для них були створені різноманітні дидактичні матеріали. Вона вивчила психологію дитини, періоди розвитку. І зараз, я можу сказати, наша школа нова, нова українська школа, принципи і методи, в основі, які закладені цієї школи, це саме методи Марії Монтессорі. Більшість, на жаль, вчителів не розуміють і не знають цих методів, тому цю школу трошки не приймається у нас. Але якщо викласти основи теорії, розуміння, що закладено в цю методику, то я думаю, що багато з батьків, і саме вчителів, і саме те, щоб дитина була сформована і все необхідне, ну, все її покликання, яке їй в житті воно було реалізовано, всі б захотіли саме використати цю методику. До речі, 70% шкіл в розвинутих країнах світу побудовані саме на основі її методики. А чи готові наші учні, наші батьки, наші школи до запровадження цієї методики? Я знаю, що наразі навіть даються субвенції, щоб саме нова українська школа розвивалася. Але, знову ж таки, вчителям необхідно розуміння основи, теорії, методики. Багато хто з вчителів, навіть недавно я спілкувалася з знайомою, вона займається тим, що готує вчителів, ну, що вона каже, от дайте мені основу цю теоретичну Марії Монтессорі методики. Наразі це в основному приватні школи, які займаються цією методикою, і займаються з дітками, відкривають школи. От, і ми хочемо саме в рамках нашого гранту, нашого проєкту, навчити вчителів, ті, які мають бажання, цим основам, цій теорії. Але саме також в рамках інклюзії.
щоб вони могли, кожний клас міг сприймати цю дитину не декларативно, як це необхідно, чи рекомендаційно, а в дійсності могли надати цілий комплекс послуг і навчити цю дитину, аби вона потім в житті мала успіх. З якими проблемами стикаєтеся от в роботі, в запровадженні цих методик, саме в інклюзії, ну тут у нас на місці? Перш за все, найбільша проблема – це батьки. До нас часто приводять дітей, це ще в центр розвитку дитини, і ми спостерігаємо за дітьми і бачимо, певні є вади в дітей, певні особливості діти мають. І коли ми звертаємось до батьків, батьки не завжди це сприймають, їм важко сприйняти. І це абсолютно нормально, це можливо зрозуміти. Тому що коли дитина має особливість для батьків, і батьки, коли починають це розуміти, для них це травма. Батьки хочуть найкраще для дитини. І саме робота з батьками, розуміння, от це і раннє втручання, це і надання необхідних комплексу послуг для батьків і взаємодія батьків з вчителями. Є, я знаю, у нас інклюзивні вже ресурсні центри створені. Створення такого середовища для батьків, усвідомлення їх, що більша відповідальність саме за цих дітей лежить на них і підготовка їх, щоб вони могли дати все необхідне для своїх дітей з допомогою спеціалістів, яких, до речі, так само необхідно в нас ще готувати, аби запрацювала наша ця інклюзивна система в Україні. І це номер один проблема – це є батьки. Батьки, їхня підтримка і їхнє налаштування на те, що, щоб в комплексі ми могли надати все необхідне для дитини. Це номер один, я бачу. Наступне – це вже сама система, яку необхідно змінювати тут. Окремо варто зупинитися на муніципальному консультуванні. Ви є представниця ООН, ну розкажіть нам про це детальніше. 2017 року в Україні розбудовується система запобігання домашньому насильству та насильству за ознаками статі. Більшість злочинів, які здійснюються, 60% злочинів, вони здійснюються як домашнє насильство. Ми за це ніхто не знаємо. 90% з них – це є потерпілі, постраждалі жінки та діти. І ми хочемо розбудувати таку систему в Україні, і йдеться її розбудова, щоб кожна людина, вона знала, якщо знає, що хтось потерпів, хтось є постраждалим, або десь є випадок певний, вона знала, куди звернутися, вона знала, де кому можна надати допомогу. І також, щоб міста і громади України мали нульову толерантність по відношенню до домашнього насильства. В Україні є такий стереотип, таке висловлювання. Моя хата з краю, нічого не знаю. І, як правило, питання щодо насильства замовчується. І тільки звертаються уже в крайніх випадках, коли є фізичне насильство, або коли ми чуємо такі страшні випадки щодо сексуального насильства по відношенню щодо жінок, і особливо в нашій країні це от страшна річ по відношенню до дітей. Але цього не повинно бути. Ми маємо створювати громади, і в громадах повинні бути створені спеціальні сервісні служби, де би потерпілі отримували необхідну допомогу, як психологічну, так і юридичну, де вони могли би тимчасово перебувати. Це і притулки, і кризові кімнати, і також різні соціальні і психологічна допомога або реабілітації для потерпілих. І паралельно це робота з кривдниками. Це дуже велика така от проблема, тому що насилля має цикл. І якщо ми тільки будемо потерпілим, постраждалим допомагати, а кривдники ми будемо залишати в стороні, це буде постійно повторюватися. І паралельно повинно бути інформування громади. В законодавчому полі вже відбулися величезні зміни. Необхідно, звичайно, щоб була здійснена судова реформа. Це номер одне питання, щоб кривдники, і кривдники це, звичайно, не тільки, як є стереотип, що це є, як правило, бідні люди іншої соціальної такої низької категорії. Як правило, кривдники не тільки бідні, дуже багато людей, які є високопосадовцями, мають і депутати, і так далі. І нам необхідно, щоб запрацювала система, яка би убезпечила всіх.
і щоб люди були нульові по відношенню до толерантності. Кожна дитина знала свої межі, свої кордони, знала, куди звернутися, якщо по відношенню до неї чи до когось іншого здійснюється певного виду насильства. Повинні знати, бути проінформовані і бути грамотні в цих питаннях. Ну, поки це працює ця система у нас в громадах, власне, в Закарпатті, куди можна звернутися, коли вже біда? Коли вже біда, ну, перш за все, поліція. І поліція з 2017 року проходить навчання. У нас є мобільні спеціальні групи, які працюють, особливо в Ужгороді, Мукачеві, є дві такі групи, які працюють із виходять на виклик з питаннями щодо домашнього насильства чи насильствами за ознаками статі. Вони знають, як реагувати, знають, куди звертатися. Наразі так само ми будемо формувати групу міжвідомчу, аби була співпраця із медичними закладами, відділами освіти і інформувати, звичайно, громадськість. В Ужгороді є координаційна рада, і в інших також громадах є уповноважені або повинні бути в громадах, і вони повинні навчитися, особливо фахівці з соціальних питань. І номер один, що голови громад або заступники міських голів, вони несуть зараз кримінальну особисту відповідальність за те, якщо в місті не буде створена система протидії домашньому насильству. І вже є в Україні прецеденти, коли звернулися до Європейського суду, і люди отримували допомогу, так як місцева громада, вона не відреагувала. І тепер шукають винного, і винний це буде, вам скажу, або заступник голови, на кого покладається відповідальність особиста, або голова громади. Все повинні зрозуміти. Це є закон, і насильство – це є злочин. Повинні всі розуміти і знати. Ну і, власне, на завершення, які би поради ви дали закарпатцям от бути толерантними в цьому руслі? Аби ми відійшли від стереотипу, моя хата з краю нічого не знаю. Кожен із нас є частиною громади, в якій він живе. Я знаю, наче багато закарпатців на Пасху йдуть, вони сидять пасочки, благословіння отримують. Але найбільший закон християнина, що це в чому заключається закон любові, роби ближньому те, що ти хочеш, щоб сталося з тобою. У вас є ближні. Ближні – це ваш сусід, ближні – це ваші родичі, знайомі. І якщо ви знаєте, що хтось потребує допомоги, комусь зараз не є просто в житті, протягніть руку допомоги, нехай це моя хата з краю, нічого не знаю, воно вас оминає. Нехай цей стереотип заміниться іншими хорошими християнськими принципами. Бо ми робили ближньому те, що хочемо, щоб сталося з нами. Що ж, дякуємо вам за вашу роботу і за нашу розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю», попереду ще багато цікавого.